З 1 травня українці можуть змінити мобільного оператора, при цьому залишити свій телефонний номер. Таким чином, абонент має змогу вибрати більш якісного і вигіднішого для себе оператора. При цьому контакти не втрачаються, як могло статися у разі зміни номера. Для абонента нічого не змінюється. В нього номер і код оператора залишається незмінним. Тому банківський рахунок прив'язано до його номера, всі родичі, знайомі знають його номер, всі соцмережі прив'язані до його номеру. І все залишиться, як було раніше. Щоб змінити мобільного оператора, насамперед треба переконатися, що номер зареєстрований на клієнта. Для цього достатньо зателефонувати в кол-центр оператора або відвідати його офіційний магазин. Перше, потрібно зареєструватися у свого оператора, з якого ви хочете перейти, тому що ця послуга лише для ідентифікованих клієнтів. Тобто спочатку треба зареєструватися, а потім звернутися до оператора, до котрого ви хочете перейти, і вже подати заявку на перенесення номера. З моменту реєстрації заявки процедура триватиме 3 дні. Абонент отримує сім-карту нового оператора, але зі старим номером. Визначити, якому оператору належить мобільний номер, допоможе спеціальне повідомлення. Для зручності для абонентів, які дзвонять до іншого абонента, в якого нібито код оператора 1, а фактично він знаходиться і користується послугами оператора 2, абоненти, які до нього телефонують, будуть чути спеціальне сповіщення. Воно буде мати також і спеціальний звуковий сигнал, щоб люди розуміли, що вони телефонують на іншу мережу. Відмовити в перенесенні номера можуть, якщо він не був правильно зареєстрований, а у заявці вказані невірні дані. А також через те, що клієнт подав заяву одразу до кількох операторів, чи якщо їх часто змінює. Переходити можна не частіше, ніж раз в 30 днів, тобто раз в місяць. Але у громадянина є право вибору. Він може сам визначити день, який він хоче, щоб було здійснено перенесення номера. В країнах Європи функція перенесення мобільних номерів між операторами діє 20 років. Вперше її запровадили у Сполученому Королівстві та Нідерландах. Кевін Кінг, мешканець Лондона, розповідає, як працює послуга в його країні. Кожен використовує це, тому що якщо твій номер має тисячі людей, важко змінити його. В університеті всі користуються цією системою, щоб зберегти номер. Люди живуть у телефонах весь час, тому що це ефективно і має успіх у Сполученому Королівстві. В Україні послуга перенесення мобільного оператора безкоштовна і доступна для усіх абонентів.